Я Наталія Зімная на сайті «Привіт, інтернет». Доброго здоров'я вам! Мабуть, насмакувались ви шовковицями, вишнями, нарвали смородини, приготували уже, мабуть, варення із смородини або перекрутили її, але десь там у точку вашого садочка ще один кущик чекає на вас. І такими ж смачними, такими соковитими червоними ягодами. Це порічка. Або ще називають її теж червона смородина. А ще є біла порічка. Тобто називають ще біла смородина. На Вінниччині кажуть пузички на ці соковиті смачні ягоди. Так смішно називають їх, але запам'ятовується назва. І ось, коли дозрівають порічки, кожна господиня намагається приготувати желе або так і повидло якесь, щоб воно було на всю зиму таке смачне. Бачите, тільки говорю про порічки, а вже слинка котиться, мабуть, і у вас так, коли ви побачили на екрані оцю чудову ягоду-порічку. Якщо чорна смородина тонізує шлунок, лікує гіпоацидний гастрит, то червона ягода лікує гіпераацидний гастрит, тобто гастрит з повишеною кислотністю. Посміхнетесь ви? Така кислюча ягода, а лікує підвищену кислотність. Саме так. Листочки, особливо листочки цього куща з ягодами разом, якщо ви наварите компоту і нап'єтесь, то відчуєте, що згага або печія при підвищеній кислотності, яка з'являється після пшоняної каші, відразу зникне. Можна додати ще кілька листочків м'яти або меліси і зварити такий чай із цих листочків та ягід. А ще не забувайте, що ця смородина, порічки мають дуже велику протизапальну дію. І якщо у вас, не дай Бог, застудився сечовий міхур, запалився від застуди або від по якійсь іншій причині, з якоїсь іншої причини запалився сечовий міхур, нирки хворі, виходить пісок і болять сечові дники від того, що йде пісок, швидше зривайте листочки цієї рослини, цього куща і ягоди і варіть собі ліки. Одна столова ложка подрібнених листочків, можна і з гілочками, додайте ягід, заваріть однією склянкою окропу, настійте годину і вживайте по чверті склянки 4 рази на день. А якщо сечовий міхур болить дуже, і сечове ділення дуже часте і болюче, тоді вживайте по 2 столових ложки через кожну годину. А ще нарвіть листочків і гілочок і покладіть у відро. Запарте окропом і сідайте на оту ванну. Вкрийтеся ковдрою, обкутайте себе ковдрою і посидьте так хвилин 15, а то і 20. І циститу як не було. А допоможе вам у цьому порічка. Оця червона ягода і її кущ. Бо цілюща не лише ягода, а й листочки, і гілочки. А я бажаю вам здоров'я і знати про кожну рослину геть усе. І яку ви споживаєте, і якою ви лікуєтесь. Бо ж завжди говорили в Україні наші предки, що ліки повинні бути їжею, а їжа – ліками.